Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. І сьогоднішній випуск буде повністю присвячений першому всеукраїнському фестивалю театрів-лабораторій «Ві-фест», який нещодавно пройшов у Запоріжжі. Більше 30 вистав на 8 локаціях могли побачити запорізькі глядачі. Ну і всі 3 дні Суспільне супроводжувало «Ві-фест» як генеральний інформаційний партнер. І про те, яким побачили його наші кореспонденти, будемо розказувати вам сьогодні. А гостею сьогоднішньої програми буде народна артистка України, актриса театру і кіно, експертка «Ві-фесту» Раїса Недашківська. Тож, поїхали! Продовжуємо розповідати про «Ві-фест» в щоденниках фестивалю від Суспільного. Впродовж 3 днів всеукраїнський фестиваль театрів-лабораторії «Ві-фест» дивував гостей прем'єрами, виставами, лауреатами фестивалів та інтерактивними театральними дійствами. Відкрили театральний захід у муніципальному театрі «Ві», який, власне, і виступив організатором фестивалю. Актори презентували вуличну виставу «Ромео і Джульєта» для чайників. Трагедію Вільяма Шекспіра скоротили, залишили саму суть і поставили двома мовами – англійською та українською. Персонажі у велетенських масках, за якими не розрізнити, де чоловік, а де жінка. Також на авансцену виходять дракони – уособлення внутрішнього хижака впливових веронських сімейств – Монтекі та Капулетті. За словами режисера-постановника вистави Андрія Романова, люди носять маски, тому що їм комфортно жити в ілюзорному світі, і коли вони їх знімають, їм раптом стає некомфортно, боляче, і вони божеволіють. Ця вистава, якщо її можна назвати взагалі виставою, це такий етюд, напевно, така маленька історія про і ту так перебрехана нами, акторами. Ну, це такий перформанс, арт-перформанс. І можна показувати так от дітям на площі Дяг, можна в школах. Ну, і на вашу думку, це буде зрозуміло, так? І для дітей? Ні, не буде зрозуміло. Але, можливо, хтось потім захоче прочитати, так щось насправді там було все ж таки. Ростислав Анасійчук, актор театру лабораторії «Ві», розповідає, в образ йому було увійти нескладно, адже він вже мав досвід подібного перевтілення. А ось впоратись із драконом було непросто. Складно було працювати з драконами. Тому що це лялька, і лялька не малесенька, не на руку вдягати, а ціла конструкція, з якою потрібно вміти спілкуватися з самою куклою і через куклу спілкуватися з глядачем. А наскільки важлива була взагалі ваша роль режисера у цій постановці? Взагалі важливо це для діточок, напевне, щоб діточки зрозуміли, що трупа, котра вийшла на сцену, вона не повинна гратися, там робити, що їм заманеться, а повинна діяти так, як сказав режисер. Акторка Інна Демченко зіграла князя у виставі. Це перша роль дівчини, адже вона почне працювати у театрі лабораторії «Ві» лише з цього сезону. Коли ти виконуєш певну роботу над собою, над образом, ти певним чином зростаєшся з ним фактично. І вже у день прем'єри все одно ти трошки хвилюєшся, і це також впливає на тебе. Але ти вже відчуваєш себе ніби у двох костюмах водночас. Ви знаєте, ну, впечатлення взагалі, ну, ми відвикли від театру взагалі. Ви знаєте, ну, враження взагалі, ну, ми відвикли від театру взагалі. А це театр не класичний, це театр ось вулиця, глядачі поруч, практично учасники. Ось ці жести, пантоміма акторів, вона розкрила ту суть, родзинку цього твору. Слів і не потрібно було. Слово не потрібно було. Сподобалось все. Перше, що прийшов глядач, його було дуже багато, і це відкриття
фестиваля театрального, єдиного, який є у Запоріжжі. І мені здається, що дуже гарно, що глядач прийшов і подивився перформанс, який зробили силами театру «Ві» біля самого театру на площі. Оскільки я актор за фахом, тобто мені все зрозуміло було. І зрозуміло і режисерське бачення цього, і я знайомий з матеріалом. Після завершення «Ромео і Джульєти» для чайників цього ж дня відвідувачам фестивалю «Ві-фест» показали драму «Однокласники» Дніпровського театру «Віримо». Вистава розповідає про долю учнів одного класу загальноосвітньої школи у містечку на сході Польщі. Хлопці та дівчата – поляки та євреї. Вони разом вчаться, грають, дорослішають, щоб під час війни стати один для одного жертвами й катами. На новом велосипеде, на пилимский пуре. А мне тоже покататься на новом велосипеде? Или может тебе жалко? Ай, я катаюсь на новом велосипеде не нафиг. Он катается на новом велосипеде не нафиг. Мы катаемся на новом велосипеде не нафиг. Они катаются на новом велосипеде не нафиг. Бандиты, вы еще об этом пожалеете. Да, ребята, так нельзя. Мы еще не закончили молитву. Но грядущего со славою судить живых и мертвых, и царство его не будет конца. Ця вистава поставлена за п'єсою польського драматурга і режисера Тадеуша Слободзяника. На сцені з реквізиту – стільці, парти, дошки та шкільні портфелі. Подекуди з'являється м'яч. Марія Петренко, акторка театру «Віримо», зіграла у спектаклі роль Рахельки – дівчини єврейського походження, яка задля порятунку власного життя стала католичкою. Ну, в неї дуже складна роль, мені здається. Вона, так би мовити, найскладніша доля зі всього спектаклю. Тому що вона не просто залишилася жива, вона ніби втратила для себе, так вона вважає, людську подобу. Вона себе не пробачила, вона себе покарала. Вона пережила і смерть близьких на своїх очах. Вона змінила віру, що для будь-якої людини істинно віруючої – дуже серйозний крок. Це якась зрада всього. Роль поляка Хеника, сина селянина, зіграв Тарас Шевченко. За сюжетом п'єси, Хеник спалює разом з двома своїми однокласниками стодолу з євреями, а потім стає ксьондзем та намагається, використовуючи своє становище, врятуватися і переконати себе, що він зробив все правильно. От правди і від совісті не убіжиш. І мені здається, що в нашій історії ми намагаємося це робити. Його рано чи пізно ця совість і цей гріх, який він... Від правди та совісті не втечеш. І мені здається, що в нашій історії ми намагаємося це показати. Його рано чи пізно совість і той величезний гріх, який він скоїв, наздоганяють. І, звісно ж, момент каяття та покаяння в мого персонажа є. Якщо говорити про складність виконання ролі, то це про форму. Оскільки це не зовсім психологічний театр, це скоріше літературний, в якому є момент відсторонення актора від персонажу. І ось тут ми довго шукали, як саме будемо грати, шукали форму. Ми вибрали виставу, яка, як і завжди, яка висловлює нашу позицію до сьогодення і до сьогоднішніх подій навкруги нас. Я думаю, що це вистава про те, що зло є всередині кожної людини. І зло – це дуже легко випустити, але дуже важко повернути його назад і закрити в тій клітці, в якій воно має бути всередині кожного з нас. Зовсім від нього позбавитись не можна, від зла, але ми можемо бути його вартовими. На основній локації «Ві-фест» 2019 за три дні можна було побачити справжнє розмаїття форм та жанрів сучасного театрального мистецтва. Актори та режисери не боялися експериментувати та імпровізувати. Відтак, в останній день фестивалю на глядачів чекала вистава Вінницького театру «Хуліган» – ексцентрична комедія «Птаха невдаха Бі-версія». Спектакль насправді більше скидався на шоу, участь у якому запропонували взяти глядацькій залі. Ба більше, зовсім непідготовлену людину вивели на сцену і запропонували зіграти роль дружини поліцейського. Кумедні казуси та реакції дівчини, а також ситуації, розіграні у перформансі, від вінничан викликали сміх глядачів.
Попри те, що, як висловився режисер постановки Тарас Мазур, драматургія слабка, а режисури майже немає, банальні жарти та контакт за аудиторією зробили свою справу. Глядач аплодував стоячи. Отже, сьогодні в гості до програми «Рефрен» завітала народна артистка України, актриса театру та кіно Раїса Недашківська. Вітаю вас, Раїсу Степанівну. І я вас вітаю, і моїх дорогих, любимих запоріжан вітаю. Скажіть, в Запоріжжі не вперше? Ні, звичайно, не вперше, але дуже давно. В Запоріжжі ви завітали як експертка Віфесту. Власне, як ви отримали запрошення, як на нього відреагували? Чи знали, що це буде за фестиваль? Я приїхала на ваш фестиваль. Я вважаю, молодці. Молодці організатори, кому прийшла в голову така думка зробити. Це так необхідно, щоб актори спілкувалися, бачили вистави, бачили одне одного, вчилися одне у одного і думали про нашу місію, основну місію людей мистецтва, які мають нести оте світло, от, знаєте, позитив той, це так необхідно. Раїса Степанівна, ви одна з носіїв, з майстрів класичного українського театру. А Віфест – фестиваль експериментальних театрів. Як ви ставитесь до експерименту на сцені? По-перше, я прекрасно ставлюсь, тому що я, це вам здається, що я отака, як ви сказали. І я експериментальним театром займаюсь весь час. На кіностудії Довженка, де Коля Мерзлікін був головним режисером в театрі кіноактора, ми зробили «Канте Хондо». Це вистава експериментальна, поетична, з такою пластикою, з декорацією, все. А які вам вдалося подивитися вистави на цьому фестивалі? На фестивалі я, на превеликий жаль, небагато їх побачила. Я побачила ваш театр, муніципальний театр танцю. Молодці, які підтримують, щоб душі займались прекрасним танцем, висловлювались таким чином. І це дуже важливо, дуже важливо. Я низько вклоняюсь організаторам цього фестивалю. До речі, Український культурний фонд підтримав і був головним спонсором фестивалю. От зазвичай на фестивалях журі, а на цьому фестивалі експерти. В чому відмінність? Як ви вважаєте? Ми не повинні всі вистави. Це нереально подивити всі вистави. Тому ми дивимось ті, що нам дають можливість подивитися, і робимо свої висновки на сьогоднішній день, в якому стані особливо експериментальний театр. Це дуже важливо. Дякую, Раїсо Степанівно, за таку змістовну розмову, за вашу експертну думку. Дякую і приїжджайте ще у Запоріжжя. Завжди раді вас бачити. На Хортицю. Дякую. Дуже ці приміщення прекрасне. Дякую, хто виділив театру ВІ. Це ж вони мають грант, да? Вони отримали цей грант і організували, основні були організатори так, фестивалю. Так що я хочу подякувати керівництву міста, яке вручило такий театр, цей чорний кабінет, дуже гарне приміщення. Ну, а для наших глядачів у нас є ще дещо цікавеньке. Тогда попишите вот.
У рамках фестивалю «Віфест» в Запоріжжі актори Харківського театру «Кімната Т» представили виставу «Урод» за одноіменною драмою Маріуса фон Маєнбурга. У своїй творчості трупа поєднує мейнстрім, тобто масову культуру, та її протилежність – андеграунд. Філософія колективу – театр, якому замало чотирьох стін. Майданчиком для виступу в нашому місті стала платформа «Дві башти». Тут порушити рамки звичного театру вдалося у повній мірі. Завдяки відсутності стандартної сцени межі між акторами та аудиторією були стерті. Тож глядачі стали співучасниками дійства. Сижу я собі на спектаклі, як вдруг бачу, як хтось до мене підсаджується. І я бачу тебе. Мене? Да, в нових брюках і рубашці. Ну, а потім подходить до тебе якийсь чоловік і поцілуєш його. Театр повинен якось на глядача сприяти його духовному розвитку. І все ж таки сьогоднішній глядач повинен думати, приходити в театр не для розваги, а для того, щоб вийти і зробити цей світ краще після вистави. І саме ця вистава, на мій погляд, дуже цьому сприяє. За сюжетом головна героїня на ім'я Летте несподівано дізнається, що всі навколо вважають її потворною. Просто раніше їй про це не казали. Жінка зважується на пластичну операцію. І тут ніби життя повинно налагодитись. Але раптом оточуючі, які в захваті від результату операції Летте, також починають робити собі таке ж обличчя. Тож героїня втрачає свою індивідуальність. Міняє себе, ми себе підганяємо під якийсь дуже іскусственний придумок. Змінюючись, ми себе підганяємо під якийсь дуже штучний, вигаданий кимось, вигаданий системою канон, який нас дуже сильно замикає у рамки. Ми у гонитві бути кращими за інших стаємо такими ж, як усі, приймаючи ці трансформації. Тому наш маніфест – нести свою індивідуальність, любити її, любити себе такими, як ми є. Любіть її, любіть себе такими, як ми є. В оригінальній п'єсі Маріуса фон Маєнбурга більшість персонажів – чоловіки. Проте учасники «Кімнати Т» адаптували твір під гендерні особливості свого колективу, у якому більше дівчат, ніж хлопців. Тож чоловіків замінили на жінок, зокрема й головного героя. Відтак роль Летте дісталась акторці Катерині Резнік. Вона розповідає, образ їй дуже близький. У мене є якісь... любимі діла в житті. У мене є якісь улюблені справи в житті або те, до чого я прагну, якісь принципи. І мені б хотілося їх зберегти. І завжди шукаю, запитую себе, це те, чого я хочу, чи це тисне на мене соціум? І в якійсь мірі ми з нею схожі саме тим, що я намагаюся дослухатися до себе, а моя героїня десь загубила себе. Знайшла в кінці, але вибратися звідти також важко. Вибратися оттуда теж складно. Чи не найуважніше за тим, що відбувається на сцені, слідкують експерти фестивалю. Балів не виставляють. Після завершення кожної вистави актори отримують від них фідбек, зауваження та рекомендації щодо форми та подачі матеріалу. Ми спочатку журі самі обговорюємо і потім спілкуємося з учасниками, даємо їм таку зворотній відгук, кажемо на переваги, на недоліки. Тобто ми хочемо, щоб, так як це знову ж таки лабораторія, щоб в них була можливість ще, можливо, допрацьовувати, у кого якісь помилки або якісь. Ну, тобто це не завершена форма, а навпаки, ми йдемо на такий діалог з театрами. Що ви, що ви, що ви? Я хочу, щоб все учене суспільство узнало о том, як моя операція змінила вашу життя в лучшу сторону, розумієте? В лучшу? Так, в лучшу. Но у меня нет времени. Так, я же вам заплачу. Ладно. А, еще вы прославитесь. Я уже прославилась. Я получила патент на свой проект. А теперь, внимание, дамы и господа, перед вами сама Летте собственной персоной. На імпровізовану сцену у двох баштах, яка також стала однією з локацій фестивалю театрів лабораторії «Віфест», в один день з харківським театром «Кімната Т» також вийшли учасники Львівської театру-студії «Живаго».
Це незалежний провокативний театр з міста Лева під керівництвом Зоряни Починайко. Він особливий, по-перше, тим, що ми граємо в непристосованих для гри приміщеннях. По-друге, в нас переважно авторський матеріал, або якщо ми ставимо чужий матеріал, то ми його адаптуємо до сьогодення. По-третє, ми часто чіпляємо в наших виставах такі доволі провокативні теми, як якісь табуйовані теми, філософські питання ставимо. Вистава «Як стати Іваном Івановичем» – це авторський матеріал театру. За жанром – інтерактивний фарс. Тобто під час вистави актори разом із глядачами перебувають в одному колі. Таким чином глядачі стають частиною акторської трупи та діляться власними історіями. Це пародія на секти, на тренінги особистісного росту, на таку псевдоезотерику і все те, чим дуже часто забивають голову зараз людям в нашій країні. У виставі є декілька головних героїв. В основному це люди з проблемами в особистому житті чи непорушними принципами. Жінка-феміністка, хлопець, який вважає себе зіркою, та подружжя, яке страждає одне від одного. Жінка надто піклується про чоловіка, зациклена на його проблемах, прагне все зробити за нього. Чоловік, у свою чергу, страждає від її щоденних докорів та моральних утисків. Моя роль досить депресивна, я вам скажу. Я граю старшу людину, якого комарить дуже сильно його жінка. Ну, середньостатистична сім'я. От. І, по суті, з цього замкненого кола я ніяк не можу вибратися. Ще однією особливістю, до речі, кожної вистави студії «Живаго» є використання в репліках слова «кінь» або звуків, що асоціюються з цією твариною. Це такий метод впливу на глядача, який актори використовують, щоб вивести публіку з рівноваги. Історією, чому саме ця тварина, яка зовсім не має стосунку до сенсу вистави, стала тотемною для театральної трупи, поділився з нами актор Андрій Лі. Ой, знаєте, це, ну, не побоюсь цього слова, що це від мене пішло. Та, ви попали на істочник. Хоча не я істочник, а мій хресний. Він старша людина така і працював, ну, не як працював, служив в флоті. В нього все асоціювалося з конем. Мужній як кінь. То що ти сидиш, як той кінь? То що ти не знаєш, як кінь? Та, блін, то він твердий, як кінь, типу. Слухай, дай мені той салат. Він, кінь, кінь мені його, коротше. І коли я прийшов в цей театр, мені трохи передали з того духу, я почав готити це як кінь. Це заімпонувало решта. Ми прийшли, ми посиділи, відсиділи і пішли. Ваші от тренінги, ваші от оце все, ну воно не наукове, розумієте? Взагалі, абсолютно. День народження і ви оплатили. Ви оплатили дружині тренінг. Поаплодуємо вас! На фестивалі були представлені багато вистав у різних жанрах, а інколи навіть імпровізаційних. І фрагмент із саме такої вистави Вінницького театру «Хуліган» ми і збираємося вам показати. Привіт! Чудові, що не дивись на мене! Давай ти ще! Раз-два! Ти попадеш мені! Давай закінчу! Ой, бляк. Ой. Чого не забула? А я текст забула дати. У нас текст є. Ой. Ви дивіться, це ваш текст. Ми даємо вам текст. Так, швидше закінчили це. Ой. Бачите? Ой. Так, віднесено. Дякую. Будь ласка. Я що ми там будемо робити? Руки там оком морвати? Ну, зайшли перелякати. Соберись, тряпка! Ой. Це нам режисер постійно так робить, так? Так, ще разочок. Ні, це не можна їсти. А вже ви взяли в рот. Ну, добре, їжте, на здоров'я. Ще раз почнемо. Ще раз, так? Зрозуміло? Ой. Давай, тільки раз. Та скільки ж тобі цього, а? Закінчу вже! Пішли. А чого ти злякалася?
розумієш, тут зупинив на трасі дивакуватих жевжиків. На трасі? Так. А що з ними? Вони дивакуваті. Я бачу. Привіт. Що? Привіт. Привіт. Він що, кухоні мені? Так, дійсно. А я думаю, чого він не відповідає на мої питання? Ти нічого не чуєш, га? Ще ні. Слухає сам пізно ввечері по трасі та ще й кухоні мені. Можливо, він ще... Він хоче пити? Дійсно, він йшов суміч. Так. Водички будеш? А шампусик є? Обійдися. Може, Павка? Обійдися. Ось таким був перший фестиваль театрів лабораторії в місті Запоріжжі «ВІФЕСТ». Але якщо ви не потрапили на фестиваль, нічого страшного, Суспільне транслюватиме вистави у своєму ефірі. Ну, а на сьогодні рефрен закінчується. До зустрічі наступного тижня. Па-па!